Зараз на зв'язку з моїм ефіром Іван Плачко, колишній міністр енергетики. Пане Іване, дякую, що ви приєднуєтеся до інформаційного марафону. Ми телефонуємо вам, тому що ситуація, яка в українській енергетиці, вона дуже критична зараз, мені видається. Питання про Чорнобильську станцію і Запорізька АЕС. МАГАТЕ звертається до Росії, до світу з вимогою дати 30-кілометровий захист для особливо цих критичних об'єктів, тому що може бути біда. Що скажете, ваша оцінка, чи погодиться взагалі ворог з таким визначенням, тому що мені здається, що людська логіка там уже відсутня? Ну, на сьогоднішній день ситуація в енергосистемі, вона достатньо складна. Чому? Тому що українська енергосистема працює в одному режимі, і потрібно витримувати баланс виробництва і споживання. І я вам скажу, що енергетики, вони проявляють просто неймовірні професійні якості. Ніхто не враховував, як працює сьогодні наша енергосистема. Я думаю, що це буде в підручниках енергетиків ще багато років. Що стосується вугілля, то вугілля ситуація більш-менш стабільна. Шахтарі видобувають і є надходження вугілля. Я думаю, що ситуацію енергетики зберегуть. По газу теж газ є, тому що споживання, в принципі, тому в цілому енергосистема працює. Що стосується Чорнобильської атомної станції, там ситуація дійсно загрозлива, тому що там абсолютно непрогнозовані дії танків. І я б вважав, я думаю, що вже є звернення до МАГАТЕ, до міжнародних організацій, для того, щоб вони вимагали забезпечення радіаційної безпеки, бо радіаційна безпека – це не тільки для України, я думаю, що це і для Європи, і для світу, хоча всі об'єкти поки що працюють в такому там режимі, а то, що підвищений рівень радіації, я думаю, що це пов'язано з тим, що був порушений верхній такий слої ґрунту, і тому та радіація, яка накоплювалась, вона дає повищений тон. Що стосується Запорізької енергодару, то і там, крім атомної станції, там і теплова електростанція, це найбільший енергетичний вузол в Україні, і треба робити все можливе, щоб він був контрольований, тому що він забезпечує, як кажуть, там десь відсотків до 40 споживання електроенергії, до 30-40 відсотків споживання електроенергії. Пане Іване, я вчора прочитала інформацію про те, що Європа готова приєднати Україну до своїх енергосистем. Що це означає? Поясніть, будь ласка, нашим глядачам. Це означає, що якщо ми приєднаємось до європейських електромереж, ми будемо працювати в єдиному такому європейському пространстві. Якщо буде дефіцит електроенергії, якщо відключаться якісь електростанції, то ми зможемо прокачувати електроенергію з Європи по нашим високовольтним мережам, і воно збалансує наші. І приєднання української енергосистеми до європейської значно піднімає рівень надійності роботи енергосистеми. Я вважаю, що дуже добре, що європейські енергетичні співтовариства і всі інші органи дали змогу, ми дали заявку, але я вважаю, що це треба робити негайно, на протязі одного-двох днів. І українські енергетики, вони готові до цього. Потрібно, щоб європейські колеги, щоб вони прийняли остаточне рішення і дали дозвіл на приєднання українських енергосистем. Дякую, спасибі. Іван Плачко був на зв'язку з нашою студією, колишній міністр енергетики, про ситуацію на критичних об'єктах енергетичної інфраструктури, про приєднання до європейських енергосистем. Це треба робити.